Ще одне місто на Дніпропетровщині. Кривий Ріг теж потерпає від наслідків теракту росіян на Каховський ГЕС і від обстрілів. Як минула ніч і про гуманітарну ситуацію в районі загалом ми розпитаємо у Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Ми зараз намагаємося з ним зв'язатися. Сподіваюся, що пан Євген нас чує. Пане Євгене, доброго ранку, чи чуєте ви мене? Добрий ранок, добре чую. Пане Євгене, давайте пропоную розпочати з безпекової ситуації. Яка станом на зараз оперативна ситуація в Криворізькому районі? Чи були якісь нові ворожі атаки? Ні, в Криворізькому районі все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Цей тиждень розпочався спокійно, без обстрілів. То ми працюємо в штатному режимі, всі підприємства працюють, люди займаються своїми щоденними справами. Тобто така ситуація, можна сказати, спокійна. Ми зараз бачили сюжет із Нікополя, там дуже тяжко з водою. Розкажіть, будь ласка, яка у вашому районі обстановка з водопостачанням після підриву росіянами Каховської ГЕС? Так, у нас також напружена ситуація щодо водопостачання, але у нас контрольована. Деякі громади, це Грушівська, Апостолівська, там де Владівська, вони частково без централізованого водопостачання. Найбільш постраждала у нас зараз Грушівська, у нас майже з перших днів без централізованого водопостачання, але там організовано підвіз питної води, технічної води, і дякую гуманітарним хабам, і нашій обласній військовій адміністрації, Офісу президента, і нам підвозять бутильовану воду. І люди зараз забезпечені такого, скажімо так, критичної ситуації немає, вона повністю контрольована. Звісно, працюємо ще задля швидкого вирішення відновлення водопостачання, і на тому напрямку дуже багато працює різних організацій, і, скажімо так, і техніка працює, тож люди будуть з питною водою. Ідуть ці роботи згідно графіку, час є, тож я хочу сказати, що не потрібно людям нервувати, панікувати через воду. Вода буде, як сказав наш президент, у кожному буде питна вода. Головне не панікувати. Була інформація, що там ведуть якусь гілку водогону нову. Це правда, так? Проводяться такі роботи? Так, я ж говорю, що роботи ведуться в цьому напрямку. Я не говорю, де, що і чому, тому що ви знаєте, що рашисти... Так, зрозуміло. І там велике скупчення техніки, і живої сили, так як і працівників, скажімо так, то не хочемо привертати увагу до цієї події. Вона йде своїм напрямком, за графіком йдуться роботи, і там вже є певний об'єм роботи, які вже зроблені. Звісно, ще потрібно багато роботи зробити, але ми це встигнемо. Я думаю, що того резерву води і питної, якої є у нашого Криворізького району та міста, буде вистачити на той час, який потрібно для роботи. Тож все буде добре. Люди відносяться з порозумінням щодо економії і дають можливість нашим працівникам більше часу для роботи. Але все ж таки, якщо враховувати всі варіанти, раптом таке станеться, що не вистачить води. Чи є план і на такий випадок у вас, що робити? Звісно, я скажу коротко, що плани такі є, і запобіжні заходи задля резервні заходи задля забезпечення води та нашим мешканцям також є, але озвучувати ми їх не будемо, тому що також плани люблять тишу. Хай воно не пригодиться, але вони є і прораховані, і на бумагі вже затверджені, скажімо так. Це добре. Зараз уся Україна допомагає регіонам, які накрило повінню через теракт росіян. Як долучилося Криворіжжя до цього процесу? Звісно, ми також допомагали Херсонській області з тими засобами, що у нас є. Але дивіться, у нас навпаки немає води, а в херсонців навпаки є вода. То в нас такі взаємозалікові були допомоги, то звісно допомагали і помпами відкачуючими, і сплав засобами, і питною водою на перший час, і одягом сухим. Там звісно, ми надавали допомогу, яку тільки могли. Ми херсонцям, це наші сусіди з першого дня військового вторгнення, потім звільнення, допомагаємо і допомагали, і будемо допомагати.
А в вашому району інші регіони допомагають впоратися із вашими проблемами? Тут активно Західна Україна і надають питну воду бутильовану. І в нас проблема з підвозом води. І зараз ми сьогодні отримали вже 3 водовози, які будуть передані на Грушівську громаду, Апостолівську громаду для додаткового підвозу води. Дуже активно допомагають. І ємкостями для води, і питною водою, повторюсь, то активно. З першого дня Закарпатська область, з першого дня нам надала бутильовану воду 2 машини, 2 фури. Тож дуже дякую всім небайдужим для нашої такої біди. Пане Євгене, відомо, що росіяни намагалися атакувати греблею в самому Кривому Розі. Чи все зараз з нею в порядку? І знову ж таки, чи є алгоритм дії на випадок якоїсь екстреної ситуації? Дамба зараз працює в штатному режимі, і ніяких таких там пошкоджень не було, тому що не влучили. Звісно, якщо, не дай Боже, вони надумають бити по дамбі, є певні заходи, але це буде дуже недобре, якщо вони почнуть бити по дамбі. Ну, це зрозуміло, але план дій є на всі випадки, я правильно розумію? Звісно, ми вже півтора року майже працюємо в стані війни, і щоразу ми вже пережили таку ситуацію, коли була дамба підірвана, ми вже боролися з цією ситуацією, з ліквідацією цих наслідків. Вже, на превеликий жаль, досвід цієї роботи є, і ми розуміємо, що може бути, якщо вони будуть обстрілювати. Звісно, певні дії і певні заходи вже вжиті, і це все зроблено. Тож думати про погане ми не будемо, але заходи всі, які потрібні, ми вже зробили, скажімо так. Пане Євгене, взагалі останнім часом атаки на Кривий Ріг і на район Криворізький, вони доволі часті. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано, крім психологічного фактору, що це батьківщина президента? Ні з чим, окрім того, що їм страшно і те, що вони не мають ніяких успіхів на полі бою, і їм вважається повсюди велика кількість західної зброї, західної техніки, і вони б'ють там, де, на їхню думку, можливо там зберігати яку-то техніку, але останні обстріли по приватним, по сплящим районам міста, центру міста, вони ніяк не можуть співпадати з тим їхніми настроями і їхніми можливостями. То пояснити ці обстріли неможливо, тому що вони настільки різні, я ж кажу, то центр міста, то околиця міста, то взагалі не зрозуміла якась, звісно, неможливо зрозуміти їхні наміри цих обстрілів. Тобто просто терори і залякування, так? Звісно, так. Да. Приватний сектор і сплящий район центра міста, де немає поруч ніяких будівель, немає ніяких підприємств. Тільки багатоповерхівки цивільних будівель. От центр міста, туди влучила ракета, пострадали, на превеликий жаль, і загиблі є люди, і поруч стоячі будинки, без вікон, без шибок. Це чисто веде терор і залякування, щоб б'ють же ж таки, знаєте, на ранку, в 3-й ночі, в 2-й ночі, коли люди міцно сплять і прилітає ракета, щоб у людей було страх, паніка, щоб ми всередині один одного почали їсти і почали, знаєте, розбрат такий творити. Але ж навпаки, вони цим самим тільки настільки згуртовують людей, настільки об'єднують, що ми ще більше починаємо працювати там і допомагати Збройним силам України. І ми більше віримо в нашу перемогу. І, знаєте, така незламний дух. Вони нас тільки закаляють, так, на превеликий жаль, такими поступками закаляють. То вони це помиляються, що цими вони зможуть нас зламати. Так, я думаю, вони дуже помиляються. Я вам дуже дякую за цю розмову. Так. Це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.